На Волині з робочим візитом прибув голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Спікер парламенту побував на сесії Волинської обласної ради, виступив перед депутатами, опісля відправився в обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства та дитинства. Відвідав Дмитро Разумков і інші заклади. Що здивувало главу парламенту та які проблеми той побачив, знає Олена Лещук. 10 ранку в холі Волинської обласної ради особливо людно. Правоохоронців більш, ніж зазвичай. Сьогодні тут не лише депутатська сесія. З робочим візитом очікують главу Верховної ради Дмитра Разумкова. Той має прибути з хвилини на хвилину. І перше, що помічаємо – пунктуальність спікера. Чекати його не доводиться. Привітання на швидкоруч, згодом кілька хвилин біля виставки Волинського бурштину і далі Дмитро Разумков уже в сесійній залі. Туди прибули і нардепи від Волині – Ігор Палиця, Ірина Констанкевич, Ігор Гусь, Степан Івахів, В'ячеслав Рубльов та Валерій Стернійчук. Разумков називає обласних депутатів партнерами та наголошує, попри різні політичні погляди, в ключових питаннях повинна бути співпраця, як у Верховній Раді, так і в обласній. Я вважаю, що ми повинні вибудувати вертикаль, але вертикаль не підпорядкування один одному, а вертикаль співпраці та спільної роботи на результат. Сьогодні в умовах децентралізації на місця передано багато повноважень, але передано багато відповідальності. І лише працюючи спільно, центральні органи влади і місцеві органи влади, ми можемо досягнути успіху. Каже, ключове державне питання – побороти коронавірусну кризу в медицині та економіці. Полишає депутатів, спілкується з журналістами і далі відправляється до медиків. Зустрічають посадовця в обласному територіальному медичному об'єднанні захисту материнства та дитинства. Показують здобутки перинатального центру, принагідно розповідають і проблеми. Виникла гостра проблема добудови інфекційного відділення бурячої лікарні. І у нас є для того площі. Тобто його можна розташувати на 40 ліжок, невеликі, але його обов'язково потрібно добудовувати, тому що без інфекційного відділення, а діти – це найбільша когорта, яка має інфекційні захворювання. Ну, дорослі не мають стільки інфекцій, скільки мають діти. І тому велике прохання. Скільки дітей у вас президент Саташі і нуждаються в інфекції? Лікування? На 40 ліжок 20 капельної, 20 кишкової буде достатньо. Після оглядин медзакладу глава парламенту відзначив, перинатальний центр Волині на високому рівні. А от в дитячій лікарні, каже, побачив чимало потреб. Разом з тим Дмитро Разумков зізнався журналістам. Він подивований тим, що волинські чиновники не подали жодного запиту, аби отримати із ковідного фонду гроші на медицину. Тут багато питань, багато що треба буде робити. У мене єдине питання, ми зараз з колегами це проговорювали, жодної немає запиту на фонд від області, на медицину, на ці потреби. Є велика кількість і нардепів в вас, які також, я впевнений, готові будуть долучитися. Плюс сьогодні є заступник голови профільного комітету, є технічні проблеми, про які ми проговорили, організаційні. Я думаю, що ми якусь частину зможемо допомогти вирішити оперативно. На завершення своєї робочої поїздки Дмитро Разумков відправився у Волинський національний університет імені Лесі Українки. Про те, що Волинський виш значно прибавив у рейтингу, для спікера факт відомий. А от на студентські питання, яких же новацій чекати у вищій освіті, відповідає уже голова профільного комітету Верховної Ради Сергій Бабак. Каже, передусім потрібно завершити ті новації, котрі розпочаті, а саме фінансова автономія вузів, аби вищі змогли співпрацювати з бізнесом та гроші заробляти. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки фінансові зміни вже відчутні. Адже нині нова формула фінансування не від кількості студентів, а від якості освіти. Минулого року вступило 800 дітей, зараз вступило 700 дітей. Але доходи університету за одну вступну кампанію збільшились з 6,5 мільйонів до 15 мільйонів. На 240, в 2,4 рази більше. Уявіть, наскільки більше спецфонд в університеті, наскільки він може більше вкладати в якість освіти, навчальні лабораторії, розширення своєї діяльності і робити все для того, щоб студентам і викладачам було легше вчитися і працювати.
Разом з тим ректор університету Анатолій Цьос поділився зі столичними гостями подальшими планами – створення студентського кампусу. Ректор попросив волинських нардепів та голову Верховної Ради посприяти у будівництві кампусу. Відповіді Дмитра Разумкова були схожі. Він не обіцяє, що допоможе на всі 100, але обіцяє, що спробує допомогти. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.